пожелай что-нибудь котятам нашим. Я желаю вам, дорогие мои... Что? Ты был уставший рот, я зрозумел. Дорогие, я желаю вам, чтобы вас вы ключики положили, да, перед экраном, когда смотрите это видео, чтобы у вас уже эти все ключики быстро материализовались, значит, в Теслу. Боже, звучит как реклама, вы что? В Теслу. А может, ты еще и секс сексом называешь? Я вас вырежу вообще, что за вот ты один. Шо, та я, шо я пожелаю? Я просто, чесно говоря, я вам... Що плакала, от ти дивися, от ти розплакалась, а знаєш від чого? Від щастя, що наше шоу наконець-то закінчується. Так от, ребяточки, щоб ви плакали в своїй житті тільки від щастя, що з вами рядом отакі красиві дівчатки, отакі красиві мальчики, водитель з Теслою, лічний, реально, плачте від такого щастя. Хай у вас все буде, хай у вас все буде... Щастічка, здоров'ячка. І діточок, як на небі, так і на землі. За любовь! За любов! А хрещений Бог хрещений! Я і Київ розумів, і Чернігів, і Черкас, Бог Одеса, і Дніпро, то є наше, то є наше! Така тормоз нажав, так? А ти, походу, сидів, так, я так поняв? Так. Встаємо. Все, пока-пока.